Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Новини файного ранку». Цієї ночі у Тернополі 83 рази викликали швидку допомогу, за добу 178 разів. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Олена Ляськовець. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 27 осіб. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 474 рази. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Сьогодні вночі працівники швидкої допомоги виїжджали на виклик на вулицю Руську. Один, там невідомі побили чоловіка. Іншого чоловіка травмували невідомі на вулиці Мазепи біля маяка. При огляді медики зафіксували в обидвох черепно-мозкові травми та доправили в університетську лікарню, повідомила Олена Ляськовець. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 3 хлопчики і 4 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось 10 діток. 5 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Киренька. П'ятого жовтня о 16-й годині в мистецькій галереї «Бункер Муз» відбудеться презентація міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докадейс.ua». Після прес-конференції з організаторами мандри «Докадейс.ua» Тернопілям показ фільму Пьотра Армяновського «Гірчиця в садах». За сюжетом стрічки Олена їде додому в село на лінії фронту в сірій зоні Донецької області, де провела своє дитинство, повідомив організатор заходу Олександр Степаненко. Цього року ми маємо 15-й сезон мандрівного фестивалю в Україні, і він цікавий ще й тим, що він розпочинається у нас в Тернополі. 5 жовтня в галереї «Бункер Муз» відбудеться прес-показ для тернопільських журналістів. Будемо дивитися фільм «Гірчиця в садах». Тема фільму – це долі цивільного населення на Донбасі в зоні збройного конфлікту між Україною і російською агресією. Ми гадаємо, що ця тема актуальна для України. Ми повинні бачити тих людей, які страждають від війни і прагнуть, щоб вона найскоріше закінчилася. А загалом в програмі фестивалю біля 20 фільмів. Фестиваль триватиме досить довго, він охопить майже всі райони Тернопільської області і місто Тернопіль. Фільми, чим вони цікаві, чому вони варті уваги, на нашу думку, це справжні історії про справжніх людей, про справжні події, які відбуваються в Україні і в світі. І ми гадаємо, що ми повинні відкривати для себе це вікно в світі. Ця інформація завершує наш випуск. З новинами чекатиму на вас уже о 8:30.